Оленька, люди, росіяни на своїх чатах почали писати, що Часів Яр окупований. Зайшли до передмістя Часового Яру. Чи зараз війська росіян перебувають на території міста Часів Яр? Чи перебувають війська росіян на території Часового Яру? Диявол перевернутий. Вони зупинені, четвірка мечів, колесниця перевернута, відлюдник прям... Ні. Це залякування, це вони його вбивають, це правда, вони його гадять, тому що там щось летить, летить і навіть не просто руйнує, а тут навіть вбиває людей. Чи окупують Часів Яр, чи зайдуть російські війська? Ні. Ні, а відлюдник, розумієш, відлюдник туз пентаклів перевернуто. Все ж таки вони отримають там на горіхи. І дуже потужно вони там щось отримають, тому що, дивись, вони несуть якісь дуже шалені втрати, розумієш, що мені показують? Тут ми щойно дивилися флот, втрати, втрати людські, втрати фактичні, матеріальні, фізичні. Так само мені такий, приблизно така сама комбінація карт, ну, тому що тут несуть вони втрати. Саме вони втрачають. Вони втрачають тут не тільки людей, а вони втрачають, ну, колесниця, зброю, техніку, цінне щось, набої якісь вони втрачають. І тут вони все ж таки будуть ховати. Щось знову вони будуть ховати. Знову ця, давай так, чи відіб'ємо ми найближчі дні Часів Яру? Да, карта сонця. Да, зайшли і пішли. Тобто підійшли, получили по мордам і пішли. Тобто ти зараз сказала, що Часів Яр буде... Ну... не звільнено, тобто росіян від Часового Яру буде відігнано, так? Да, проженуть, да. Проженуть з втратами, з, ну, дохлими, їх там буде кількість якась певна, ну, тобто це не просто якісь такі, знаєш, щоденні втрати, які вони несуть, на які вони вже не звертають увагу, і це для них цифри, а там щось вони навіть порахують і офігіють. Друзі, будь ласка, вас так багато дивиться, вас більше, майже 6 тисяч дивиться одразу. Будь ласка, поставте всі лайк. І от ви поставите лайк, і зайде ще 5 тисяч. Отак працює цей YouTube красивий наш. І дякую, що ви любите нас. Те, що ви пишете, крім привітання, яка Олечка прекрасна, і я чарівний, дуже приємно. Реально дуже приємно. Оленька, по всьому світу зараз кинув кличку Леба, і президент шукають патріоти системи. Я тебе запитую. В квітні Україна отримає системи Патріот, тому що виявляється, що в Британії там 60 цих не установок, а систем патріотів. Ну там в Тайвані дуже багато. А в нас там, ну ти зрозуміла, на пальцях порахувати, і це не системи, а це просто установки. Чи зайдуть в Україну системи Патріот для того, щоб збивати, відбиватися від росіянських оцих гницьких ракет? Нельзя так казати, Оля, нельзя. Ну. Я переможу таролога, ні. Дивись, чи зайдуть системи Патріот? Ну, п'ятірка пентаклів, ну якось сильно ні. Але... От ми розуміємо, до кого звернутися, ми розуміємо, що з цим робити. Ми трансформували взагалі нашу стратегію, тактику, щоб без них обійтись, скажімо так, без отієї кількості, на яку ми претендуємо. Чи зайдуть вони взагалі колись? Ну, от щось таке буде, але це буде так не скоро, це буде так не... недоречно, як зараз це актуально, розумієш? Чи отримаємо ми в квітні, давай ще раз питаю, чи отримаємо ми в квітні нові системи або установки, або як ти їх назвав, да, да. Оці Патріот, чи отримаємо в квітні від наших партнерів? Мрія, ні, поки мрія. Ні, на жаль, це неможливо. Це неможливо за багатьох причин. Я тобі їх зараз не назву, бо я приблизно навіть не розумію, про що може йти мова, але тут, ну, декілька причин, чому цього не станеться. І, по-перше, ті, хто заявляє, що
вони потужні. От ти сказав, там в когось там 60, да, в Британії, да, в Тайвані, да. А я тобі скажу, що це все бла-бла-бла. Я зрозумів тебе. Тобто, бачиш, війна привідкрила, оголила всі системи. Тобто, навіть тих, хто там розказує, це, знаєш, як Росія перша армія світу, чи друга, чи п'ята, яка там вона була, а в результаті ми зрозуміли, що. Але давай так, а взагалі, отримає Україна в квітні системи ППО, типу НАС, там, якщо там патріоти зрозуміли, що ні, будь-якого виробництва, от системи протиповітряної оборони. Це дуже важливо. Давай. Чи отримає Україна в квітні додатково системи повітряного захисту? Да. Да. І вже алілуя. Це відбулось. Це вже алілуя. Відбулось. Ми щось відбили, ми щось вигрузили, нам щось приїхало. Приїхало холодне, велике, потужне, агресивне, диявол. 6-8 ракет, хочеться сказати, воно возить, містить, випускає. От щось дуже багато. Ні, ти не поняв, якась така штука велика, потужна, в якій мощна, потужна, в якій 6-8 якихось одночасно, от мені 6-8, щось такі дві цифри мені вийшли. Да, Дім, щось класне вже приїхало. Чи приїхало? Да, я спитаю, що уточню. Ні, 6. Да. Да, от знову, щось приїхало, знаєш, от мені колись вже таке показувало, що воно приїхало, але воно не може бути поки що використаним, тому що немає якоїсь складової для того, аби воно повноцінно функціонувало. Чи буде воно працювати в квітні на захисті України? Да, буде. І воно буде, дивись, воно не просто буде працювати, воно буде працювати на нових локаціях, тобто там, де... Тобто якась іде зміна. Там стояло одне, його перевезли туди, сюди поставили нове. Тобто якась відбувається передислокація саме з захисних процесів на нашій території. Да. Да. А давай, да. Дай Бог, давай просто одну карту кинь. Росіяни вже знають про це? Давай. Чи знають росіяни про те, що це відбувається? Да. Друзі, тому коли... Воно йде злив, от ти знаєш, от ми кожен раз, коли дивимось, воно злив відбувається, але злив відбувається, знаєш, ну тобто це не через зрадників біля президента, це не через... А це на якихось таких ланках, знаєш, ну тобто... Тільки виїхало, да? Тільки виїхало. ОБС, знаєш, одна баба сказала все і поїхало, там одне ляпнуло, второму передало, і воно так от якось по ланцюжку такому воно передається. Тобто зливи відбуваються, але вони такі, ну не самих найдійніших джерел, але бачиш, все одно відбувається. Дай Бог. Оля, питаю тебе, який у тебе, Оля, який у вас секрет краси? Ви дуже гарна. Хто-хто, я не почула тебе. Який у вас секрет краси? Ви дуже гарна. Любов до себе, повага до себе, не робити те, чого не хочеш, робити те, що хочеш, піклування про себе, піклування про близьких і рідних і розповсюдження любові. Ви знаєте, я оце побачила, що чим більше, дійсно, чим більше ти любові проявляєш у Всесвіт, тим більше воно тобі відзеркалює якоюсь такою потужною, класною, турботливою енергією. Тому всім любові і всім 5558 людей. Офігеть, Діма. Оце ти, дякую. Конечно, красавчик. Друзі, любесенькі, дякую, що ви з нами. І, до речі, серед ваших повідомлень вчора було одне таке найрозповсюдженіше. Ви писали, що я просто, знаєте, інфікую любов'ю, розношу любов. І це так багато, я подумав, боже, як приємно. Як приємно, що скільки людей, ну, якось відгукується цьому, тому що ви розумієте, що любов, вона ретранслюється, тобто хто її віддає, хтось має її отримувати, це дуже приємно. Але ще приємно, що на моє день народження було трошки на трьох аеродромах в Росії, Ейську, Енгельсі і Морозовські, дуже серйозні фейерверки. Я буду думати, що це в мою честь і в вашу. Оля, поїхали. Ми сьогодні говоримо і зараз говоримо, яка серйозність пошкоджень, що втратили в Ейську. Аеродром Ейськ. Що так, там аеродром було Ейськ, що там втрачено було? Аеродром Ейськ, що там було втрачено?
Наскільки бахнули серйозно? Чи воно бахнуло? Воно бахнуло, вони втратили не все, щоб нам хотілося, щось вони важливе все ж таки зберегли, втратили щось маленьке. Ну тут ніби як дві втрати. Ну тобто якісь два шматки вони втратили, два літаки, дві будови, будівлі. Ну тобто щось вони два втратили, але щось все ж таки захистили, тому що пажа вони втратили, а король вижив, розумієш, от в чому печалька. Дай я гляну, наскільки це взагалі потужна була втрата. Втратили. Тут і поранені люди, поранена техніка, техніка, яка не підлягає взагалі відновленню, да. Ну, тобто, але все ж таки, бачиш, знову, лицарі, пажі не доленосні, але важливі. Окей. І воно функціонувало, до речі, розумієш? Ну, тобто вони не мотлох якийсь втратили, вони втратили щось, що функціонувало, але воно не хотілося б побільше. Давай так, в найближчий час, в квітні, цей аеродром в Енгельсі піддаватиметься атакам і там знищить реально щось серйозне вже. А це ж звідтіля постійно взлітає, ну, да, оцей Моздок, Енгельс. Да. Енгельс, Морозов, Оленя, це ці гнидники, їхні гнидники. Але ти ж знаєш, що ми ж говоримо про це як просто про міста, там, ні, про аеродроми, але це ж все люди. Вони запускають, вони ставлять, вони там координати вводять, програмують. Тобто це людина прийшла на роботу. Це не люди, це альтернативна цивілізація якась. Я не знаю, як їх назвати, але це взагалі не люди. Давай, пропоную так їх не називати. Давай глянемо, чи будуть в найближчі, давай в квітні, чи будуть в квітні ще якісь яскраві втрати на рації на аеродромі. Саме Енгельс, да, давай. Ми зараз йдемо по трьох аеродромах, так. Да, втрати, да, буде втрата. Буде несподівана втрата серед білого дня, не знавши, не спавши, щось трапляється, ай-яй-яй. Повтор ситуації якийсь буде, дуже миттєвий, дуже яскравий такий. І що, і як вони до цього віднесуться? Ой, там щось вони загинуть, оці орки. Там щось буде сильно-сильно зруйноване. І, до речі, тут буде якась важлива споруда зруйнована на тому аеродромі. Слухай, ну це взагалі, я вважаю, от з того, що я бачу, це ж найкрутіша і найпотужніша стратегія. Якщо, ну знаєш, як збивати ракети, це один левел. Збивати літаки – це другий левел, а в зародиші їх отам давити, тобто на аеродромах, це взагалі… Топить у відрі, знаєш, як то раніше? Боже, господи, прости. Топить у відрі, падло. Господи, прости. Розумієш? Ну, тобто якось… Боже, ми якісь з тобою сьогодні такі кровожерливі. Ну, слухай, ну а як їм це пробачити? Коли ти говориш про аеродром, як аеродром, як будівлю, ти так, типу, аеродром, ну там злітає. Але там його обслуговують сотні людей, які програмують цей літак, ракети випускають, заряджають, свідомо, вложуючи енергію, там, пишучи смс-ку всій сім'ї, гниди просто вонючі, я не маю сил, даже пане говорить, Єськ, є ще воєнний аеродром в Єськи. Давай подивимося, його втрати, що там знищили, тому що, ну, нас там немає, ми не знаємо, що там точно. Аеродром в Єйськ. Що там було? Глянули Єйськ. Ми з нього почали. Єйськ, Мечатку ми поглянули, що в Єйськ вони втратили, я щойно сказала, в Енгельсі будуть ще втрати. Ну, звичайно, це два різних аеродрома. І що у нас? Саваслейка там ще в нас є. Ні, Морозовське. Аеродром Морозовське. Давай, так, Морозовський аеродром, чи будуть там якісь яскраві спалахи? І що втратили взагалі? Мені інтересно стало. Втратили, людей втратили, таке вже було. Це не перший випадок, тому що таке вже було. Тут дуже схоже, що все ж таки це були дрони. Не знаю, чиї, але відпрацювали потужно, тому що тут башта, тут зміна стратегії. Ми в Енгельсі
їм якось наламали плани, розумієш? Тобто ми дійсно знищили щось, що в майбутньому вони не зможуть реалізувати. Тобто якісь були плани конкретні, ледь не сьогодні-завтра на ці аеродроми, аби вони гатили по нам ракетами, а ми їм ці плани наламали, розумієш? Тож вони якось стосовно Єйська там не сильно вони переймаються, а оцей Морозовськ, чи як ти назвав його? Оце останнє Морозовське. Воно, ну дивись, башта, смерть, трійка мечів. Ну, тобто карти, які кажуть, що було, є і буде. Чи планується ще в них якихось якісь яскраві? Тут люди загинули, розумієш? Тут чи то велика кількість людей. Так, да, воно це зранку дитину свою цілує, да? Каже, що татко на роботу пішов, іде по інших дітях, відправляє ракети, падло. Ну хіба це люди? Я ж кажу, це альтернативна цивілізація, це взагалі ніяким чином не пов'язано з людьми. Да. Давай подивимося, як оці атаки на аеродроми змінили ситуацію, наприклад, по обстрілах України на цілий тиждень. Ну от я ж тобі кажу, що це останнє, що ми подивилися, Морозовське. Там дійсно ми зламали їм плани. Ну тобто, чи то там планувалося якесь потужне дійство, і ми це дійство унеможливили. Ну тобто, ми їм урізали взагалі можливості, ми їм як обрізали їх, ну все, ми їм крила підрізали. Тож це дуже круто, це дуже потужно. Дай Бог. Да. Є ще там що гатити? Є. Давай так, чи будуть в найближчі, давай, чи будуть в квітні прильоти, руйнування на рашистських аеродромах ще? Да. Да. Чи будуть у нас ще якісь такі приємні, радісні подарунки? Да. Відлюдник перевернутий, стрімко-стрімко летить, стрімко-стрімко. І нам про це будуть повідомляти не один раз. Тобто це не один випадок буде. Це буде ніби як отак підряд. Це буде як, знаєш, або кілька днів підряд про це будуть, ну якісь нові зв'язки будуть приходити, або отак один за одним. Ну тобто щось, якась послідовність один за одним, і це вже вирішено. Друзі, ставте лайк, тому що це вирішено, що ви маєте ставити лайк, підписуватися на наші канали, на Олічкін канал, на мій, писати, звідки дивитись, донатити, підтримувати, вітати мене з днем народження. Мені дуже приємно. Оля, напишуть, що Україна вперше уразила ціль на відстані 1200 кілометрів. І пишуть уже в німецьких виданнях, що зовсім скоро Україна буде вражати цілі на відстані 2000 від 200, від 2000 до 3000 кілометрів. Питаємо. Будемо? Клас. Давай. Будемо скоро вражати. Але, якщо чесно... Чому ми радіємо? Хто може думати, що це два роки тому, що ми будемо радіти, що ми можемо вражати цілі на 2000 кілометрів? Ну, да. Це капець, да? Як змінилося життя і цінності, і взагалі. Ну, я, чесно кажучи, я радий. Я радий. Ну, щоб ви зрозуміли, це ціль можна буде вражати в Єгипті, в Кувейті, в Ірландії, в середині Росії вже дуже глибоко, мати рідна, ну просто це така велика амплітну територіальна ситуація. Що ну буде, Єгипет, да? Я сподіваюся, воно нам не знадобиться, знаєш. Ну, ні, просто на карті прям зображаю, це таке 3000 кілометрів, да. Підпочинку, да? Стратегія. Не нищить корали Червоного моря, не нищить, ну. Тирте їх. Бо за це саджають, я знаю. Ну давай, давай, і що там? Буде? Да, буде. Буде, Діма, буде, щось буде. Чи будемо ми вражати? Знаєш, давай так, чи буде у нас можливість? Буде ця можливість. Чи будемо ми застосовувати цю можливість? Мовчать, мені сказали. Треба мовчати. Хлопці, дівчата, мовчимо про такі речі, але знаєте, що скоро буде. Тепер дивись, що про що говорять в НАТО. Послухай, що говорять, і чи відповідаєте дійсності поступки України території Росії в обмін на гарантії безпеки та прийом до альянсу в НАТО. Обговорюють такі варіанти. Давай питаю тебе, чи буде прийнята Україна в НАТО не в кордонах 91-го року? Я взагалі Україну в НАТО не бачила і не бачу до цього дня. Не в Євросоюзі, не в НАТО. Давай так. Чи можливо взагалі обговорення прийняття України в НАТО в кордонах не 91-го року? Да. Так ти спитав? Да. Ну, тобто без, ну,
відмежованих від неї, ні? Ми цілі. Ми цілесенькі такі стаємось. Ми стаємось цілесенькі, тому що нам є якийсь чин, з чого зробити. Ну, тобто, Боже, як хочеться так м'яко сказати. Ну, тобто, ми не такі слабкі, як нам зараз цінно це демонструвати. От я тобі що скажу, розумієш? І вони це знають, да? Звісно, звісно, тому що... В нас є козирі, в нас є якісь аргументи потужні, аби цього не сталося. Ні, ми все ж таки дев'ятка чашова. Так, є така вірогідність, що я от з першого дня, як почалися ефіри взагалі оці підтримуючі, я з першого дня мені показувала дві перемоги, розумієш? Ну, тобто щось стається, заява. Спливає певний час і потім вже остаточно крапка. Тож, можливо, це як двома етапами буде. Можливо, це як, ну, буде одна крапка поставлена, а можливо, тема кордонів ще буде якось рухатися, але вона якось рухається без страждань і, ну, якось, знаєш, без страждань, без втрат, без смертей, ну так, от якось так вона буде рухатися. Ну, тобто, можливо, це перемовини, ну, хоча знову я перемовин не бачила, розумієш? Ну, тобто, це не перемовини, це вже як виконання умов, які вже набрали чинності. Ну, тобто, знаєш, це як дві сторони домовляються, такий собі він-він, ми зі свого боку даємо це, вимагаємо оце і оце. І на рівні бумажок це вже якось зрозуміло, але втілити це потрібен час. Тобто ми раніше вступимо в НАТО по паперу, ніж в житті? Чи вступимо ми в НАТО? Чи вступить Україна в НАТО? Чи буде Україна в НАТО? Ні. Ну, п'ятірка пентаклів, вісімка пентаклів перевернута, трійка жезлів перевернута. Створення папажу мечів. Ми щось будемо створювати, ми щось будемо ініціювати своє, ми щось будемо робити інакше, по-іншому. Ну, тобто, це не протиріч, як це, не протистояння з НАТО. А це, як, ну, можливо, як альтернатив, і це буде якась стабільність. Знову, от мені показувало, що 4-5 країн, там, я вже не пам'ятаю цифру зараз, але я пам'ятаю, що мені показувало, як декілька країн, і ми чомусь як очолюємо взагалі цей союз, це воз'єднання, ми очолюємо, або ми ініціюємо це. Будучи до нас долучатися інші держави, але це не НАТО. Я не бачила Україну в НАТО. Там багато говорять, що зараз на Росії в Хабаровському краї чомусь радіація піднята. Давайте так спитаємо, щось сталося техногенне якесь лихо з радіацією Росії, чи це просто фейк якийсь? Так, що там з Хабаровським краєм, що сталося в Хабаровському? Як це спитати? Чи що? Да, що? На Росії, що сталося на Хабаровському краї? Чи стався якийсь вибух радіаційний або радіаційний викид на Хабаровському краї? Чи сталося щось? Чи сталося так, якась таке техногенна ситуація, катастрофа. Да, давай так спитаємо. Чи сталося щось у Хабаровському краї? Да. Сильне? Може, десь і Хабаровське, подивлюсь по карті. Та фіг знає, де і щастя їм всім. Вони ж головою. Сталося. Це щось сталося, зараз я буду намагатися перевернути мир, сила. Це щось спричинено руками людини. Це майже Китай. Тому що, кордони. Мені карта як інша країна, розумієш, на це вплинула. Ну, тобто це як вплив іншої країни перевертає світ, руйнує
стабільність руйнує щось ціле і стабільне, руйнує досить потужно десятками чи, слухай, такі карти важкі всі, ну прям страшні. Тут п'ятірка пентаклів, тут ледь не до рівня, знаєш, ну дійсно якоїсь техногенної катастрофи. І зробила це все людина, але людина ніби не... Ну, як за кордону, розумієш? Ну, тобто, це, ні, це майже як Китай, поняла? Хабаровський наслідки, це як наслідки прояву людини в іншій країні. Ну, тобто, якщо ми беремо Китай, то це якийсь китаєць щось начудив, щось натворив. А ну, дай я спитаю, на що він це зробив? Я не бачу, от дивись, я не бачу агресії. Ну, тобто, я не бачу навмисного причинення лиха. Я цього не бачу. Це як... Дурак, ну тобто дурак і ще й перевернути, ну тобто це якась аварія, чи то якась, хтось натупив, отак от тут більше схоже, чи хтось щось не... Добре, давай так, чи будуть наслідки, давай я гляну, да, наслідки, чи будуть якісь наслідки для Хабаровського краю, але знову, це не Рашка, чому? Тому що Рашка від цього в шоці. Ну, вони в шоці від того, що сталося. Зірка перевернута, унеможливлення, вони в обмеженнях, ти розумієш, через це. Там щось прям сталося. Чи будуть наслідки для Рашки? Угу. Люди будуть переїжджати, тут евакуація буде, тут вони будуть вкладати ресурси, аби зупинити, стабілізувати ситуацію. Тобто так, наслідки будуть. І будуть евакуювати людей, розумієш? Тому що тут чітко переїзд людей і їх переміщують без їх бажання, сказала б я так. А буде це... А що це за... Дім, я не розумію, про що я дивлюсь, дай я гляну, до чого тут Китай взагалі? Чо, при чому тут інша країна? Тому що звідтіля воно це і сталося. Це як хвиля якась пішла туди. Це китайці? Король мечів. І ти знаєш, це король мечів. Ну, тобто це ледь не якісь військові, ну я не знаю, чи можуть це бути якісь військові процеси Китаю. Мати рідна. І воно хвилею пішло на Хабаровський край, і, до речі, не тільки, тому що воно, ну, зірка, тобто воно пішло як в декілька країн, розумієш, в чому прикол? Ну, тобто це не вектором його направили, а це як неконтрольований якийсь процес, який світ карта. Ну, тобто воно як розширюється, воно як, фу, капець, Діма, давай так... Чи постраждає ще якась країна від цієї фігні? Що це за фігня? Я не можу зрозуміти, просто розумієш. Що? Забруднена земля, забруднена вода і розповсюджена по світу. Іде, хочеться сказати, вверх чомусь. Тобто от якщо в Росії... дивитись на карту, воно якось іде вверх. Не тільки Росія. Так, тільки Росія? Ні, не тільки Росія. Там поруч Китай, Північна Корея, Південна, Японія, Японське море. Вверх. От щось, розумієш, я тут, знаєш, я не знаю, на щастя, карти Рашки, але от якщо ми беремо Хабаровський край і дивимось на карту, то от чомусь вверх воно йде. Воно як зверху прийшло, і вверх якось воно йде. От якось так мені чомусь хочеться показати. Тож не одна країна наслідки буде вигрібати, а вигрібати будуть чи довго? Люди виїжджають. От на такому рівні якась фігня сталася. О, Боже. Ну... Ми ж це навіть, знаєш, це, можливо, це не радіація, тому що я спитала, чи це радіація, мені дали білу карту, тобто, можливо, це хімічне щось, можливо, це, фіг його знає, що це таке, моє філологічне свідомість моя не може тобі зараз моделювати. Росію її карма наздогнала скрізь. Та рано ще, подожди, ще ні, ще рано. Вони дочекають, звісно. Давай повертаємося до любесенької нашої України. І от бач, інформація, Шмигаль, прем'єр-міністр, сказав, що Росія за декілька тижнів знищила 80%
українських ТЕЦ, теплоелектроцентрів. Це правда? Чи відповідає це дійсно? Я зараз сказав, 80%. Ні, ну може він перебільшив. Що за провокативні питання? Шмигаль не обідеться на тебе, я те прошу. А може він нас дивиться? Якщо ви, якщо ви нас... Денис, пообіцяйте Олі, так, що ви не образитесь на неї. Давай так, чи має під собою обґрунтування заява Шмигаля? Чи дійсно це воно співпадає з дійсністю? Так потрібно казати. Добре, потрібно казати. Так, зруйнували, ми втратили, ми дійсно втратили, ми втратили, ми втратили фінансово, ми втратили ресурси, можливості. Про людей я взагалі мовчу, що ми кожного дня втрачаємо наших людей, але так потрібно, так, так потрібно, так потрібно. Оль, питайте, наслідки оцих атак, навіть якщо 80, може менше, це просто дивися, Харків, 500 тисяч чоловік, кажуть, без світла сидить. Тобто, якщо нема світла, нема каналізації, нема води, ти розумієш? Які наслідки? От давай на квітень, коли знищили теплоелектроцентри, чи зможуть за квітень їх відновити? Чи, що, як це зміниться за квітень та ситуація? Тому що люди ж не можуть місяць без світла сидіти. Я пам'ятаю, ми дивилися, коли Харків тоді, коли одразу, як його тільки обстріляли і зруйнували щось потужне, мені показували, що будуть, по-перше, буде допомога з інших країн. Давай, ладно, давай, давай ще раз подивимось, чи зможуть протягом квітня полагодити енергосистеми Харківщини. Зміна, так, да, все ж таки йде робота. Йде робота дуже активна, йде робота дуже потужна. Долучають, щось везуть. Ну, тобто, знаєш, це ж капець взагалі, да? От прикинь, як нашим оцим комунальним під обстрілами, під оцими бомбьошками, цими ракетними обстрілами і прочим оцим кошмаром ще й лагодити так, щоб, ну, це жесть, це взагалі, це атланти якісь, титани. Наші громадяни, наші люди. Чи вдасться протягом квітня поновити довше? Не протягом квітня, довше, але вдасться. І тут на рівні зруйнували п'ятиповерхову споруду, а відбудують 40-поверхову споруду, розумієш? Ну, тобто щось буде примножене, прибільшене в потужностях. І такого ще не було в Україні, от на такому рівні, розумієш? Ну, тобто це, знаєш, як ото найтемніша ніч, десятка мечів, найтемніша ніч перед світанком. Тож, от те, що Харків, і Харків, я знаю, що це було ледь не найпотужніше взагалі місто, таке, знаєш, образово-показове, наскільки це був красивий город, наскільки він був доглянутий, охайний. І я тобі скажу, що після отаких руйнувань, те, що буде відбудовуватися, воно буде не просто відбудоване, а воно буде, ну, вже з новими можливостями. Знаєш, ну, тобто переживемо ми цю ніч, переплачемо ми ті сльози і вибудуємо нове, і народимо нових дітей, і посадимо нові дерева. Так що нічого, все впораємося. Не протягом квітня, бережіть себе, але буде. На ще одне питання залишилося. Але, друзі, невже ж я Дімка Тіндер? Бо Олександро Олександрович пише: Оля, виходь за мене. Хто це? Я не знаю цю людину. Я потім почитаю, може і обговоримо. Що ж таке? Олександрович, ти бачиш, де ти знайшов щастя? У мене на каналі Костелів Онлайн. Підпишись, постав лайк, додонать, привітай мене з днем народження. І буде тобі щастя. Навіть може тобі сама Ольга Помишенко відповість. А тепер. Ти кажеш, що ти не Тіндер, глянь, тут цвахою заділа все вже. Хто? Я не Тіндер, я не кажу, що не Тіндер. Але дивіться, друзі, долібасіньки, на Придністров'ї щось робиться. Там, всередині країни, між росіянськими різними там угрупуваннями і внутрішніми їхніми стала така штука, принаймні так пишуть. І безпілотник атакував військову частину в Придністров'ї майже за 6 кілометрів до кордону з України. Я питаю тебе, це внутрішні розборки Придністров'я, чи це таке залякування України? Давай глянемо. Чи мали орки намір залякати Україну? Ні, давай якось формулюємо більше. Та ситуація, яка сталася в Придністров'ї, коли безпілотник атакував військову частину в Придністров'ї, сам випущений з Придністров'я, і Придністров'ї впав. Це були внутрішні розборки в Придністров'ї, чи
знаєш, залякування України, а там ще 6 кілометрів і вже вичок, бійтеся, не спіть. Ой, слухай, що нас вже залякувати? Ми вже такі лякані-перелякані, що нас вже залякувати, знаєш, ну мені здається, ну це не той метод, аби нас залякувати. Добре, давай глянемо. Це внутрішнє, це хтось щось провтичив, розумієш? Тут якась така ситуація, на що його запустили, той дрон. Я не бачу тут агресивних намірів, розумієш? Тут якась... Тобто алкаші? Тут... Ну це не алкаші, це, знаєш, ну це... Як, навчання, можливо. Добре, давай так, чи були наміри відправити його в Україну, цей дрон, на Україну? В цілому... Це не про Україну. В цілому це як про внутрішню безпеку, внутрішню контроль якийсь чомусь мені так показують. Угу. Давай, питання було, чи є в намірах в таких проявах залякування України? Ні. Ні-ні-ні. Добре. Ні, це окей. Не про... Вони не вивезуть нас залякувати, розумієш? Ну, тобто, сказавши А, вже кажіть Б. Вони ж розуміють, що ми відбиті, розумієш? Вони нам зараз завтра дроном залякають, а потім чомусь вони там не прокинуться одного ранку. Давай так. Ну, тому нащо їм це робити? Квітень, ситуація в Придністров'ї, чи є в них, чи готуються до нападу України, і що там відбувається? Чи готуються Придністров'я до нападу на Україну, да? Чи готуються Придністров'я до нападу на Україну? Ну, вони більше не про напад, вони більше все ж таки до захисту готуються. Вони бояться, тут якісь страхи, вони бояться трансформації, вони бояться якихось активних змін. І їм зараз дуже важливо затримати, ну, тобто втримати якусь стабільність, втримати якусь ситуацію і позиції. Тобто я... Чи буде взагалі якісь хвилювання з боку здоров'я в бік України? Да, я так спитаю. Ні, щось вони там нам дулі через забор покрутять. Нічого себе, що таке? Ну дайте гляну, що. Ну на пажових рівнях, розумієш? Знову місяць диявол перевернути? Ні. Ні-ні-ні. Ні. Не буде, ні, да? Не буде тут саме нападу, не буде. Тут будуть якісь, знаєш, ну я ж тобі кажу, дулі за паркану покрутять. Ну якось так. Ну тобто, ой. Що це може бути? Це на пажових рівнях. ДРГ. Це може бути... Дрон, ДРГ, дрон, що це може бути? Оце не ДРГ, це от може дрон, може якась там, не знаю, граната, вибухівка, провокація на рівні вибуху, десь на кордонах, щось, фотку покажуть, відео покажуть, зафіксували, що там щось сталося. Тому що я не бачу тут фатальності, розумієш? Ну, тобто їх базова все ж таки мета – це затримати, ну, тобто зупинити щось, втримати, що є, зберегти те, що є, та забезпечити захист. Тобто вони зараз більше працюють над захистом, аніж над нами. Давай так, розумієш? Тобто в цьому році Придністров'я приєднається до України або до Молдови? Тобто вони бояться, що його просто зміниться статус з тієї невизначеної республіки, яка просто стане частиною Молдови або частиною України, правильно? І того вони бояться, щоб це змінилося. Принаймні, ну так, теоретично так воно і є, напевно, да, що ми зараз їх трошечки тут з цієї сторони, там Молдова скористається можливістю і бистренько там бошки ці повідбиває і поверне Придністров'я і все зробить, як воно потрібно за законами правди. Чи давай. Планує, чи відійде, як це спитати, чи приєднається Придністров'я до України у 24-му да. році? Ні. Чи приєднається Придністров'я до Молдови? От про це йдуть плани, але ні. Да. Ні? Ні. Не ще буде рано, приєднання. Да? Вони в стабільності. Вони в стабільності, вони намагаються ту стабільність якось... Ну, якось втримувати все ж таки різними методами, різними взагалі, і інформаційними, і фінансовими, комерційними. Вони якось намагаються
отримати підтримку, аби набрати потужності? Чи вдасться їм зберегти свій статус, який вони на сьогоднішній день мають? Вони ж як наші ДНР, ЛНР, от да, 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 самі, да. Правильно? Да, да, да. Так, чи вдасться їм втримати статус? Ну, вони за нього готові дратися, битися, не вдасться. Все ж таки не вдасться, все ж таки відійдуть вони все ж таки до Молдови і повернуться вони до Молдови. Це буде згодом, але на це не потрібно бути зброєю. Окей, я тепер питаю тебе так, наостанок, чи перебувають військові французького легіону в Одесі або Одеській області на даний час вже? Чи перебуває? А ми ж дивилися, що да, мені показували, що вони вже є. Давай так, чи перебувають військові французького легіону на Одеській території, на території Одеської області? Да. Да, захищають, да, перебувають. Не в кількості армії. Ну, тобто, це не в потужностях армії. Я зрозумів. Розумієш? Такими шматками, якими легіонами. Ну, як окремі, ну, тобто, це дрозділи. Не батальйони там і військові заряжені, наряжені космонавти. Ні, це просто, ну, тут спостерігання, захист, але якось не розповсюджується про це і так правильно. Слава Богу. І наостанок, Франція передасть в квітні велику частину своєї зброї України, про яку вона говорила на цьому тижні. Чи передасть Франція велику частину зброї України? Невелику частину, щось ми отримаємо стільки, заставлять нас радіти, ніби нам життя врятували. Так, мені якось показують. І прямо ми будемо вимушені радіти, щось роздмухає цю ситуацію. Чи зміниться ситуація, чи змінить це отримання ситуацію на фронтах? Не це змінить. Не це змінить. Щось надасть, розумієш? Щось все ж таки надасть. Стосовно Сумщини, я хочу сказати, що не бачу я окупації, не бачу я того, що, знаєте, от мені пишуть люди, Олечка, нам виїжджати чи не виїжджати? Люди добрі, я не можу за вас вирішувати, виїжджати вам чи не виїжджати. Я не в Австралії знаходжусь, я знаходжусь, ну, в Києві, я знаходжусь в Україні, і я не збираюсь нікуди виїжджати. Так само в Київ прилітає, так само в Дніпро прилітає, там, де мої рідні, близькі живуть. Ну, тобто, це ж кожен за себе приймає рішення, тому що, ну, тільки так. Я не бачу окупації, я не бачу захоплення. Якщо вам пропонують евакуацію, і у вас є можливість, і у вас є, ну, не знаю, є... Я не знаю просто, чим керуються люди, коли приймають такі рішення, ну, можливо, це є оце настільки відчай, що ви погодитесь на евакуацію, то просто беріть і погоджуйтесь, якщо ви будете себе почувати безпечніше, якщо ви дійсно відчуваєте, що вам чи вашим близьким щось загрожує. Не грайтеся з, знаєте, як той анекдот постійно я згадую в таких випадках, коли в великому селі щось там стається, потоп, і мужик вилазить на кришу, йому приїжджають рятівники, кажуть, мужик, давай до нас, ми тебе врятуємо. Він каже, ні-ні, йдіть нафік, мене Боженька спасе. Mm-hmm. Все, рятівники поїхали. Тут летять якісь великі птиці, кажуть, мужик, сідай до нас, ми тебе віднесемо. Він каже, ні-ні, летіть, мене Боженька спасе. Ну все, піднявся рівень води, мужик затонув, потрапляє до Бога, каже, Боженька. Ну що ж ти, от що ж ти, я ж вірив в тебе, що ти мене спасеш, а Боженька каже, здрасте, а рятувальники, а птиці, ти ж, каже, придурок, я ж тобі послав всі варіанти. Тож, в будь-якому разі, покладаємось тільки на себе, покладаємось тільки на свою віру, на свою ситуацію, тому навіть ні в кого не питайте, бо ні на кого не перекладайте цієї відповідальності. Віримо в наші Збройні Сили, донатимо, не знаю, підтримуємо, як ми можемо тільки це робити, і все. І віримо в перемогу України. Я вірю в перемогу України, вірю. І я вірю. Оля, а тепер скажи мені, будь ласка, 8 квітня затемнення сонячне. Як воно вплине на нас? Я ж таролог, розумієш? Мене астрологи не дуже люблять, бо я виклала прогноз, і в мене прогноз, ти знаєш, ну дійсно, вийшов,
от прям класний для всіх знаків зодіаку, майже для всіх, там щось у левів, там якісь будуть такі суперечки, але в принципі дуже класний прогноз. Боже, мені як почали, що ви пишете, що ви таке говорите, до 25 квітня буде там щось сонячне, затме, темне. По вірі вашій, в житті все, в житті все стається. Да. Все. Да. Ну, тобто, хто вірить в добро, в того буде добро. Хто вірить, що прилетять інопланетяни, до тих обов'язково колись вони прилетять. Тож, переставайте це розгойдувати. Як пройде для України 8 квітня? Ну, взагалі, це правильно? Сонячне. Сонячне. Давай, сонячне затемнення 8 квітня, як пройде для України взагалі? Як пройде цей день, 8 квітня? Скажіть, будь ласка. Туз пентаклів, тут, лицар жезлів, помірність, мир. Я ж не прикалуюсь, розумієш, ну що я показую карту, от я достала. Отак, люди, сонце зайшло. Щоб ми про нього згадали, яке воно прекрасне, воно нам дає життя. Отак. Правильно? Нехай у всіх в цей день почнуться якісь неймовірні класні шанси, перевтілення, можливості, допомога, захист і відчуття нових потужних потенціалів в кожній людині. Я друзі, всіх обіймаю, я всіх дуже-дуже рада бачити, читати. Вас якась неймовірна кількість взагалі. Люди добрі, ви круті, правда. Українці – найкрутіша нація в світі. Дорогі любесенькі мої, я вас обнімаю і люблю. Олечка, дякую тобі, сонячна. Я буду святкувати народження за 12 днів. От, щоб готуйтесь, 12 днів пишіть, допомагайте, підтримуйте, ставте лайки. І ми будемо знаходитися в тотальній любві ще 10 днів. Тому набирайте сил, знаєте, йдіть в аскезу, щоб було куди вміщувати цю всю любов. Оленька, обіймаю тебе сонце і обов'язково напиши Олександровичу, який запропонував тобі вийти заміж. Дорогі мої любесеньки, я вас обіймаю. Розмір пальця напишу. Обов'язково і карати, і все. Дорогі мої, щастя вам, долі і любові. Люблю, па-па. Всім пока, всім дуже дякую.